Вітаю, друзі! Ну що ж, ніколи такого не було, і знову сталася чергова посіпака Зеленського з підозрою в корупцію і з сумою застави. Ользі Стефанішиній, колишній віце-прем'єрці, колишньому послу Сполучених Штатів, обрали заставу розміром 6 мільйонів гривень в межах справи про незаконне збагачення. Ну і крім того, її зобов'язали утриматися від спілкування з її подругою Тетяною Мазуренко, яка причетна до цього незаконного збагачення купівлі тих квартир, та ще з низкою підлеглих, колишніх підлеглих. Стефанішину звільнили з посади посла нещодавно, з посла України в Сполучених Штатах, і про це був указ Зеленського. Я тоді написав, що до вручення чергової підозри в корупції залишилося 3, 2, 1. Нагадаю, вона вже має одну підозру в корупції, з цією підозрою її призначили послом у Сполучених Штатах. Ба більше того, всі знали, що ця підозра друга от-от буде її отримана, але Зеленський повинен був її віддячити. За що? Зараз розповім. І ви будете в шоці. Тому що Стефанішина допомагала Зеленському формувати антикорупційну вертикаль, яка була би під контролем Банкової. Про це трохи згодом. Але коли я написав, що вона зараз отримає підозру, вона написала у відповідь майже. Це моє власне рішення, продиктоване особистими обставинами, про які йшли раніше. Ну так. Всі знали, особисті обставини – це те, що ти отримаєш підозру в корупцію. Так і сталося. До речі, ми, звісно, віримо, що це її власне рішення, але всі знали, що ні. Так вирішив Зеленський, щоб не обістратися ще більше, ніж він може. І, звісно, ми віримо, що вона сама прийняла рішення, але не дуже. І Свириденко, до речі, пам'ятаєте, та, яка була нещодавно прем'єркою, а до того стюардесою Єрмака і возила його на літаку, так от вона теж пішла за власним бажанням і написала заяву на звільнення за власним бажанням, але як тільки Зеленський повідомив їй, що все, вона більше не прем'єр-міністр, і хай йде геть. До речі, так і сталося. Тому тут все зрозумілося. Найцікавіше мені, от я зараз розповім про, як формували антикорупційну вертикаль, але серед цих людей навколо Зеленського, ну є ті, хто без підозри в корупцію, чи вони поки що без підозри, чи схильність до корупції – це взагалі обов'язкова умова для того, щоб потрапити в команду Зеленського. Ну, дивіться, хто вже є з підозрами? Голова Офісу Президента Єрмак є, віце-прем'єр Чернишов колишній теж є, найближчий друзяка і бізнес-партнер по квартал 95 Тимур Міндіч теж, але це ті з династії. До речі, це ті, які, ми знаємо, 3 дома, біля дома якогось Вови, якому побудували будинок в династії. Цікаво, чи Зеленський знає, хто той Вова, для якого побудували дім в династії. А є ж інші ще депутати, міністри, заступники Офісу Президента, заступники міністрів. Ну, що всі з команди Зеленського. І ще далі. А тепер ще й експосол у Сполучених Штатах є. Ну, що можу сказати? Джекпот. Зеленський сформував ідеальну команду. Але до того він формував антикорупційну вертикаль так, щоб йому було вигідно. Не для кого не є таємницею, що Кривоноса, Семена Кривоноса на Банковій називали «наш хлопець». Він в дуже добрих стосунках з Олексієм Кулебою, колишнім віце-прем'єром і довіреною особою Єрмака. Він в гарних стосунках з самим Єрмаком. І тому Єрмак так довго, кажуть, може скажуть, через це не отримував підозру. Взагалі з'ясувалося, що в НАБУ є 2 частини. Та, яка працює з нашими західними партнерами, і та, яка працює під контролем Кривоноса. До речі, до Кривоноса окремо кількість питань. Наприклад, як він потрапив на цю посаду, коли колись куповував голоси для Батьківщини на виборах і за це повинен отримати строк. Але замість цього зміг домовитися. І йому записали ще одну дитину, яка потім з'ясувалася не його дитина, і він уникнув покарання. Але, знову, про морально-етичні норми Кривоноса і чому в Офісі Президента до нього так сталося, тут без питань. Хочу нагадати, що коли очільник САП був обраний, не той, який подобався Зеленському, то його навіть не могли призначити. Більше того, призначили після того, як Євросоюз вніс його призначення в обов'язкові умови просування України до Євросоюзу. Ви розумієте, наскільки не хотів це робити
Зеленський. А тепер про те, як вони ставили очільника НАЗК. НАЗК, НАБУ, САП – це такий тріумвірат нашої антикорупційної системи. Так от, під час засідання запобіжного заходу для колишньої віце-прем'єрці і екс-послиці України США Ользі Стефанішиної стало відомо, що вона не тільки намагалася, а й впливала на конкурс на керівника НАЗК через підконтрольних членів комісії владі. До речі, я особисто вважаю, що її призначили послом в Сполучених Штатах, щоб подякувати їй, як вона це зробила, а ще щоб спробувати уникнути можливості отримати цю підозру. Не допомогло. Так от, прокурор САП на засіданні озвучив листування Стефанішиною з Олександром Буханевичем, це керівник її особистої служби, в якій вона узгоджувала з ним українських членів комісії на конкурс на голову НАЗК. Ну, бо на іноземних вони впливати не могли, а на власних, яких вони поставили, могли. І вони їм нарізали завдання. Кого треба протягнути в фінал конкурсу, а кого треба відсіяти навмисно. Крім того, Буханевич питав у Стефанішиної про інструкцію для конкурсної комісії. І ось один з фрагментів, який озвучив прокурор прямо на засіданні. Буханевич: доброго дня! Сьогодні о 16-й перше засідання комісії НАЗК. Хотілося б почути від вас інструкції, побажання, поради перед першим засіданням, щоб бути корисним і не підвести. Думаю, будуть обирати голову комісії. Кого підтримувати? Тут трохи я прифігів. Що значить кого підтримувати? Того, хто фаховий, хто порядний, на кого держава може розраховувати. Але згадавши, що Зеленський вважає, що держава – це він, зрозуміло, ставили того, хто буде безпечним для них. І от тут найцікавіше. Судячи з доказів НАБУ і САП, Стефанішиня та Буханевич заздалегідь узгоджували кандидатів на посаду голову НАЗК. За окремою Стефанішиною було повідомлено зі списків кандидатів. Стефанішина – Павлущак, голова НАЗК, Степанян, керівник департаменту Міноборони, Гацелюк, член ВККС, Гуляк, заступник голови НАЗК, екс-працівник ДБР. Гуляк в пріоритеті, Буханевич пише їй у відповідь. Зрозумів. Все це стало можливо завдяки проведеній роботі НАБУ і САП, які отримали цю інформацію завдяки НСРД, негласно слідчим розшуковим діям, а в обіході прослушка. Крім того, Стефанішина пересилала Буханевичу повідомлення про конкурс до НАЗК від невстановленої особи. Боже, хто ж це може бути? Невже завгосп? Невже Алі-Баба? Це Іванівська, членкиня комісії, почала перевіряти бачення НАЗК. Щось бачення вибиваються з нашої схеми. Скомарову, керівник підрозділу детективів НАБУ, явно не варто 30 балів ставити. Йому взагалі треба поставити якомога менше поставити, бо в нього максимум майже. Тож, ми бачимо, що цю людину не хотіли бачити в НАЗК в Офісі Президента. Не хотіли, щоб він допомагав виявляти корупцію. Не хотів, щоб він заважав займатися корупцією. І от відповідь, яку переслав член комісії Стефанішиною: я не знаю, це було до вашого дзвінка, якраз вчора ввечері перевіряла в нього реально класне есе. Вибачте, червоним я поставила низький бал, Юрійчук і Скомаров жовті. Що тепер робити? Запитати, чи можу я повторно перевірити? Спалюсь, питати. Вау! Вау! Фальсифікують по команді з Офісу Президента. Браво, хочеться сказати. Але ні, це ганьба. І це ще раз показує, наскільки ниця в Україні влада, наскільки вона корумпована і наскільки вона воює проти всіх, хто заважає їй. Когось вибивають з комісії, на когось накладають санкції. Головне – не заважати владі займатися корупцією під час повномасштабної війни, коли кращі сини і доньки країни гинуть, захищаючи Україну. А гірші відбирають членів НАЗК і займаються корупцією, після чого отримують підозри в корупції. А взагалі, коли прокурор зачитав переслане повідомлення від членкині комісії Іванівської, там було попереднє листування і повідомлення. Зате Павлущак молодець, і він отримав найголовніше
Очільником став НАЗК. В Офісі президента в цей день відкрукували пляшку. Далі Стефанішина пересилала повідомлення з вказівкою не допустити відкрите обговорення кандидатів. По конкурсу дуже важливо сказати, щоб Оніщенка і Алла, це, ймовірно, членкиня комісії з урядової квоти Наталя Оніщенка та Алла Іванівська, не підтримували відкрите обговорення кандидатів з метою відбору їх для фінального інтерв'ю. Бо ця пропозиція дуже шкідлива. Ну правильно, бо тупорилі представники влади тоді б вилетіли. А так – ні. Ті були готові воювати до останнього, аби не допустити відкрите голосування. Крім того, вони щиро раділи, тому що протягнули 3 потрібних кандидатів у фінал. Протягнули 3 у фінал, це було нелегко. Ну да, протягнути тих, хто потрібен владі, тому що вони тупі, це важко, але змогли. Ось, розумієте, от також члени комісії погоджували запитання до кандидатів, які ставили на співбесіди. Ну і крім того, Богданевич зазначав, що у Павлищука найбільше шансів пройти. Так і сталося. Дуже хочеться почути тепер пояснення від Павлищука і відверто, щоб він пішов в відставку. Бо після такої ганьби залишатися на цій посаді не можна. Хоча, схоже, тягнути будуть з відповіддю і реакцією по максимуму. Бо не для цього ж влада його поставила на цю позицію. Ну і це для розуміння, чому влада фальсифікує і намагається протягувати своїх людей, щоб не заважали красти. До речі, нагадаю, коли Олександр Цивінський виграв БЕП, конкурс на БЕП, його теж не хотіли призначати. І Стефанішина казала, ну не потрібно. І та ж Юля писала, колишня віце-прем'єрка, як і колишня прем'єрка, як і колишня стюардеса Свериденко. Вона казала, ні, не треба, потім треба. В них нема позиції. Вони ніхто, вони посіпаки Офісу. І роблять те, що каже Офіс. А Офіс каже, робіть так, щоб нам не заважали красти. І це під час війни. Бо поки хтось, ще раз кажу, захищає Україну і бореться, а хтось бореться з корупцією, комусь іншому це дуже не подобається. Бо, схоже, заважає добудовувати династію і відправляти чергову двушечку на Москву. Але для розуміння всього цього хочу зробити один висновок. Ця влада – це влада покидьків, хабарників, корупціонерів і крадіїв. І вони себе хочуть захистити. Один з варіантів – це протягувати потрібних їх осіб на посади через конкурси. Тому треба уважно слідкувати, кого відсилають, як і, до речі, чому ця влада так боїться втратити контроль. Тому що вона знає, якщо втратить контроль, буде сидіти. І тому вона не хоче ще й кінця своєї влади. Цікава, да, тавтологія? Бо тоді треба буде не тільки прощатися з посадами і кріслами, а й сісти не в крісло, на лавку підсудних, щоб давати покази в суді за скоєне. Ну що ж, висновки робіть самостійно далі. А я дякую вам, що дивилися, поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео, підписалися і окрема подяка за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Збройні сили України є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємося навколо ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Донатимо на ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. Тоді у України дійсно буде гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.